Один із найсмачніших львівських пляцків – вишневий фуршетний пляцок. Збережіть собі, щоб приготувати на свято, та киньте смайлик у коментарі, якщо рецепт сподобався. Змішуємо борошно і розпушувач, додаємо холодне масло і перетираємо в крихту. Додаємо жовтки, сметану і замішуємо тісто, яке має вийти липкуватим. Ділимо на 6 рівних частин і під плівкою на годину у холодильник. Розкачуємо тісто на пергаменті, додавши борошно, щоб не липло. Робимо під розмір форми і перекладаємо разом з пергаментом. Робимо по боках невеликі бортики. Для крему збиваємо білки до піків, додаємо пудру та вишневий кисіль. Я ось такий брав у Сільпо. І збиваємо ще 2 хвилини. Викладаємо крем на корж, далі добрячий шар із маринованих вишень. І накриваємо ще одним листом тіста та защіпуємо краї. Проколюємо виделкою. Випікаємо при 180-35-40 хвилин. Має вийти ось такі 3 коржі, яким даємо охолонути. Для заварного крему беремо молоко, цукор, крохмаль, борошно, яйця, ванільний цукор і гарненько все вимішуємо. Ставимо на малий вогонь і розмішуючи доводимо до загустіння. Виключаємо вогонь, додаємо масло і розмішуємо. Перемащуємо охолонувшим кремом коржі та з боків і зверху. Прикрашаємо рідким шоколадом і вишнями. І на всю ніч в холодильник. І готово! Всім смачного!